видих назад. Автор ідеї хібокітерапії – психолог доктор Шайхенгаль з Ізраїлю. Для України методику адаптувала ізраїльська психологиня Дафна Шарон Максімов. Сама ідея народилася у 2006 році під час Другої Ліванської війни. Швидко допомогти дітям стабілізуватись та зняти тривожність вирішила з допомогою спеціальної іграшки – песика хібукі. Хібук у перекладі з івриту – обійми. Така терапія в Ізраїлі діє на рівні державної програми для дітей від 4 до 8 років. Нині її активно впроваджують і в Запоріжжі. У нас навесні був курс навчання для вчителів та психологів в Запоріжжі. Пройшли відбір і прийняли участь в цьому конкурсі в навчанні 35 вчителів і психологів. Після курсу вони отримали сертифікати від Дафни і іграшки хібуки. І знання, які вони кожного дня практикують у своїй роботі, в школах, з дітьми, для підтримки їх психологічного стану. Абсолютно всі діти, які наразі перебувають в нашому місці, потребують тієї чи іншої ментальної, психологічної підтримки з нашого боку і з боку спеціалістів. Тому наші заклади освіти, наші спеціалісти дуже активно долучились до такого чудового проєкту. Перша така школа, яка долучилася до цього проєкту, це наша 25-та школа, де директор безпосередньо бере участь у цьому проєкті, вона в цьому дуже зацікавлена. І на базі цієї школи йде підготовка великої кількості педагогів, які проходять навчання і потім мають змогу вже займатися з дітьми. У 2022 році провели дослідження, залучили 400 дітей з усієї України, які проходили хібукітерапію. За результатами, 95% дітей не просто знизили рівень тривожності, а повністю нівелювали свої страхи та травми. Наразі у незламному хабі «Орбіта» четверо сертифікованих викладачів та 25 діточок провели заняття 4 групами. Це вже друга їхня зустріч в рамках проєкту. Попереду ще 6 занять. Це хібукі. Прилетів Ізраїля. Він вміє обніматися і дарує радість. Я з ним граю. Можна тискати його. Він лапки. Суть терапії в тому, що дитина довіряє песику хібукі свої страхи, переживання та бажання, пускає його у свій психологічний особистий простір. Від імені іграшкової собаки дитині набагато легше передати свої переживання, розкритися, розповісти про наболіле. У нього дуже м'які лапки, на нього ж так от вміють. І це лапка антистрес. А в нього ушки вміють отак от робити. Ну це якщо вам звуки не подобаються. І ще в нього його можна носити у себе на шию. Так от робити, його носити. Ось так от. І ще в нього дуже ось такі м'які лапки. І ще в нього обличчя дуже сумне. Дуже багато способів, як його ось так от цепляти собі на шиї. Є, можна ще способом, і ось так от ще можна робити. І ще можна ось так от, так, і ще можна йому, на ушки шепотати, свої ж секрети. І йому можна ще робити ось таку веселу, посмішку. Він любить обнімати і їсти кабасу. Він дуже любить Україну. Хібукі – це не просто іграшка, це терапевтичний інструмент. У вільному продажу цього песика немає. За методикою та з дозволу ізраїльської сторони, в Україні песиків хібукі виготовляє єдине підприємство у Дніпрі. Отримати таку іграшку можна лише разом з сертифікатом хібукітерапевта. І матеріал, з якого зроблено все не просто так, і вираз мордочки, і довжина лапок. Тобто тут все ретельно продумано.
батьки, коли діти отримують цю іграшку, вони проходять такий інструктаж, що ця іграшка належить тільки дитині, її не можна дарувати, передавати іншим дітям, а не можна наказувати іграшку і не давати дитині, ну, якщо там щось не сподобалось батькам. Тобто окрема є бесіда з батьками і навіть окремий лист авторка написала для батьків, як треба себе поводити. Проєкт «Хібокітерапія» реалізується в нашому місті громадською організацією «Платформа спільних дій» та групою «Медінвест» за підтримки міських департаментів з питань ветеранської політики та освіти і науки. Інформацію про набір нових груп та інших питань щодо проєкту можна знайти на сайті громадської організації. Ірина Чернова, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.